кінності доводити відлік судді до 8. Було помітно, що готовий він продовжити, але насправді все не так, то і добре. За останні пів хвилини це вже другий нокдаун. І треба трішки уважніше, якщо він погоджується продовжити бій, то все ж таки не падати одразу. Знову намагався він пірнути трішки. Ну, можливо, достоїть ось ці 20 секунд до завершення першого раунду боксери. Принаймні, зараз намагається тримати дистанцію Ігор. Але це... Скоріше було просто падіння, не третій нокдаун для українського спортсмена. Поспішно дотерпів він першу трихвилинку. Зараз має можливість для того, щоб трішки відновитися, відпочити і вийти на другий раунд. Низько, низько. Еще дать воды? Да. Игорек, очень далеко руки идут. Очень низко. Вот тут вот зачем? Подними руки, двигайся на ногах. Ага. И работай с дистанции. Начал же с дистанции работать. Чего идешь в обмен ударами? Да, вот еще. Попробуй только. Отже, другий раунд рейтингового бою першої важкої ваги розпочався. Нагадаю, зустрічається тут Рахім Чахкіїв і Ігор Пилипенко, український боксер, який уже двічі, якому суддя включав відлік уже в першому раунді. Дійсно, рекорд у Ігоря трошки довший, але не такий вже чистий. Важко дивитися йому цей поєдинок. Низькувато він тримав, відверто кажучи, руки у першому раунді. Дозволяв бити. Щоправда, з іншого боку, і сам охоче йшов на обмін ударів. Зараз агресивніше розпочинає він другий раунд. Ну ось, знову він пірнає. Кілька разів рефлі цього поєдинку вже звертав Ігоря, що не треба пускати голову. І, звісно, це все має завершитися рано чи пізно попередженням. Скажу, що цей поєдинок єдин за участю українських боксерів із тих, що було заплановано попередньо на сьогоднішній вечір. Якщо нічого екстраординарного не трапиться, то ось більше українців ми у ринзі не побачимо. Головне, що цікавіше бій, нагадаю, між Юргеном Бремером і Дмитром Сопоцьким. Має бутися трішки згодом. Це титульний бій, 12-й раундовий. У нас тим часом вже третій відлік для Ігоря. Бракує йому однозначно концентрації. І поки що Рахім Чахкіїв підтверджує свій статус лідера і фаворита цього поєдинку. Легко він витісняє з центру рингу українського боксера і так буквально перевіривши одразу переходить у наступ і знову ж таки змушує спуститися на коліно Ігоря. Так, суддя просить відійти українського боксера у свій кут на ринзі. Come here. Warum soll ich nur reingehen? Ich muss gleich arbeiten. Це кінець. Це кінець бою. Що ж, не надто славного для Ігоря Пилипенка. Рахім Чахкіїв в своєму третьому бою отримує на професійному рівні, отримує третю дострокову перемогу. І знову ж таки у другому раунді. Поки що у нього бездоганний рекорд. Що буде далі? Цікаво буде поспостерігати,
І доволі гарячий, агресивний боєць. Ну, ось тут пропустивши удар правою, а потім, що називається, хапнув від прямого удару ліве в обличчя. Ну, для Рахіма. Якраз ліва рука є більш сильною, ну і бачимо, що володіє він хорошим нокаутуючим ударом. В цьому поєдинку він домінував, здобув беззастережну перемогу. Поки що доволі так швидко у нас розгортаються події сьогоднішнього дня, можна сказати, з калейдоскопічною швидкістю. І зовсім скоро ми підійдемо до головного поєдинку вечора. Справа зараз за малим. Чекаємо лише на офіційне оголошення про завершення бою. Наступний поєдинок передбачається між Ігорем Мочалкіним із Росії, який зараз, щоправда, мешкає у Гамбурзі, і Дудун Гумбу. Und hier, meine Damen und Herren, das offizielle Urteil. Зараз захищає кольори Франції. Sieger durch technischen K.O. in der zweiten Runde nach 2 Minuten und 14 Sekunden. Aus dem Boxstall Universum Box Promotion aus Hamburg, Rahim Chakhkiev. Rahim Chakhkiev здобуває перемогу технічним нокаутом в другому раунді, в кінці другого раунду. З чим його можна привітати? Прикро, але Ігор Пилипенко все ж таки зазнав поразки, хоча й прогнозований, але від того легше нікому не стане, особливо йому. Ну що ж, спортсмени залишають ринг. Я прощаюся з вами. Далі вже анонсований раніше поєдинок. І весь вечір боксу ви проведете разом із Славою Поночовним, який займає місце у студії Мегаспорту.